Молодіжний центр Дніпра має на меті об'єднати активну та ініціативну молодь задля спільної перемоги. Про здобутки центру будемо говорити з Ірмою Нініашвілі, директоркою комунального підприємства «Молодіжний центр Дніпра». І я дуже рада, що саме Ірма прийшла сьогодні до нашої студії, тому що ви знаєте усе, ви розумієте, як відбуваються ті у різні ситуації, коли до вас приходить молодь, коли молодь активна і можна її долучити до різних заходів. І взагалі, як же молодь ставиться до того, що зараз відбувається з Україною? Ну, давайте з цього питання почнемо, пані давайте. Ірмо. Тож, добрий день і добрий будемо день. Говорити. Про молодь. Про молодь – це завжди про молодь. Це неймовірні люди. Спочатку повномасштабної війни ми, мабуть, там не працювали, може, десь тиждень. Ну, всі займалися вже волонтерством, але там до молодіжного центру ми нікого не долучали, не пускали. Ну і самі, звісно, були десь у волонтерських центрах. Поки це було у середині березня, на нашій базі не відкрився волонтерський центр. Так, ми... такий відкрився. Ну, ви такий. Знаєте, я була б дуже здивована, якби так цього не сталося. Ми допомагали, у нас там навіть якісь речі були, які ми віддавали воєнним. Але ось 16 березня на нашій базі відкривається волонтерський центр. Це стало нашим проєктом, який ми зараз і досі продовжуємо. Ми, наскільки я знаю, там з волонтерських всіх центрів, ми другий по розмірах волонтерський центр у Дніпрі. Бо ми почали допомагати не тільки Дніпру, це була вся область і навіть інші області. Тобто ми допомагали навіть Луганській області, поки ми могли це зробити. Ну і Запоріжжя. Ну, це було дуже таке, знаєте, як у тумані. І я пам'ятаю, як ми домовилися, що ми відкриваємо волонтерський центр. І думаю, так, мені ж потрібні люди, я ж бачила, так, як працюють інші волонтерські центри, і з цими треба щось робити. Ну, і, звісно, в мене є дуже багато чатів, і вони є і робочі, ну, робоча команда – це робоча команда, а ось просто молодь. І я увечері відправляю повідомлення, воно було однакове у всі чати, і я не дуже очікувала побачити те, що я побачила. Я не знаю, я приїхала, мабуть, у 9-й, ну, десь так. Я, як завжди, да, там, у офіс, на роботу. І люди вже стояли. Ця молодь вже була. Вже вони прийшли. Приїхали раніше, так. Я знала, що вони це є. Це настільки приємно, коли ти розумієш, що люди готові. Готові йти на зустріч один одному. Так, але, знаєте, було таке відчуття, бо я знала, що вони у інших волонтерських центрах, що вони десь хтось допомагає. Звісно, є ті, хто там поїхали, але це є нормально. І я думаю, ну, якось мені ж треба їх збирати буде. Думаю, ну, нічого, будемо там дзвонити індивідуально, але цього не потрібно було, зовсім не потрібно. Вони приїхали. Але таке, знаєте, повідомлення було з мого боку. Я написала, що ми відкриваємо молодіжний центр, але я не сказала, що ми будемо там робити. Я і сама ще не усвідомлювала до кінця на той момент, до яких масштабів це дійде. Але вони дійсно приїхали, і вони таке, що робити? Я кажу, ну, ходімо спочатку, у нас є... Подумаємо, так? Подумаємо, і ми не називаємо це кухня, у нас є колиба. У нас є колиба в молодіжному центрі, до речі, я вас запрошую, приїжджайте до нас. Дякуємо. І ми, як завжди, пішли, ми поставили наш чайник, і давайте пити чай. І вони так, що ми будемо робити. До речі, робити... пригощайтеся. Так, дякую. Давайте щось робити, що треба робити. Ну, я кажу, ну, розумієте, молодіжний центр зараз не буде працювати в такому режимі, як ви звикли. Да, звісно, ми там, це було приміщення для молодіжних ініціатив, для молодіжних проєктів. Воно було, ну, просто для молоді, вони могли прийти просто подивитися фільм або щось робити. І я кажу, вибачте, але давайте, нам треба все прибрати, нам треба просто звільнити приміщення, бо це стає хабом. І, ну, зараз приїде там перший вантаж, який треба буде розвантажувати. Я не знаю, як ці хлопці розвантажили, які прийшли. Їх прийшло багато, але і дівчата були, але ж треба фізична сила, ви ж розумієте. І коли там приїхав, не знаю, перший 20 тонн гуманітарної допомоги, я не знаю, як вони це зробили. Ну, тобто вони носили ці коробки з місця на місце, бо ніхто не розумів, як це робити. І вони це робили. І так, день у день, я не знаю, мабуть, перший вихідний, який ми зробили, це був там
24 квітня, здається, от 16 березня, не було дня, щоб двері не було відкрито. Але... Це скільки ви тонн розгрузили? Це перші 20 тонн ви казали, так? Ні, ну за цей час це вже було не 20. Тонни ну... ви вже не рахували, я так ні, розумію? Ні, вже багато. Ну, наразі, я не знаю, це вже більше півмільйона тонн, мабуть, ми розгрузили. У нас дуже велика кількість людей, яким ми допомогли. Ну, це є, ця статистика є, але я вже в голові її не тримаю, я не можу цього робити. Але для мене, я вже неодноразово казала, у нас вже теж там було телебачення, я ніколи не очікувала, знаєте, завжди там батьки, потім молодь. Але тут настав такий момент, коли я зрозуміла, що в мене там у приміщенні, у хабі це не тільки молодь, а вони привели своїх батьків. Mm-hmm. І я так, знаєте, в мене була така радість, що не батьки, не діти за батьками, а батьки за дітьми пішли. І це було неймовірно. І зараз, на початку вересня, ми зіштовхнулися з такою трохи проблемою, коли вони вийшли на учобу, їм треба вчитися, але їх батьки залишилися. І це мені дуже допомагає, бо хаб ніхто не закривав, він працює. Ну, в такому ж темпі працює, так? Чи зараз вже менші обороти? Ви знаєте, є трохи менше, але менше дивлячись з якого боку і менше чого. Ну, ми не зупиняємось, воно так працює. А зараз як? От Луганська, Запорізька, ви казали, що от ви намагалися, скільки можна було. Так, Луганська. Зараз є зв'язок якийсь з цими областями? Чи там взагалі неможливо нічого? Є. Ми дуже близько працюємо з луганською молоддю, бо якраз їх молодіжний центр, він теж тут, він у Дніпрі. Дніпро його як приймає, да, як своїх, звісно. І ми дуже близько працюємо, ми вже і на форумах разом були. І я можу сказати, що на базі нашого хабу ми ще, здається, 1 квітня ми запустили, ця програма називається «Співдія», ми «Співдія хаб Дніпро», і ми на нашій базі відкрили «Співдія хаб Донецьк». Ми не тільки працюємо на Дніпро і на Дніпровську область, а ми ще допомагаємо Донецькій області. Угу. Звісно, також з їх співробітниками, з їх молодіжними співробітниками, молодіжними центрами. Звісно, ми б самі там, щоб туди це відвозити, ми б нічого не зробили. Але так, як вони є, і вони теж у Дніпрі, то ось ми дуже тісно співпрацюємо. Запоріжжя відправляємо, але це більше як ну, поштові відправлення такі вже. Або теж знаходяться волонтери, які возять. Угу. А так, ну... А що саме возити? Які потреби виникають найбільше зараз? Це завжди є гуманітарна допомога, це їжа. Ну, звісно, бо є села, так, куди ти взагалі не можеш дістатися, там нічого нема. Але це навіження волонтери. Я не соромлюся цього казати, вони їдуть, я не знаю. Це ж везуть. Молодь їде, так? Так. Ну, є, звісно, і старші люди, але загалом це молодь, так. Це все молодь, і це все робиться. Також з Харкова ми співпрацювали. Ми співпрацювали як і хаби, і люди, які молодь, ну, не тільки люди, молодь, яка звідтіля виїхала, вони у нас, і вони, у мене є декілька людей, які з першого дня відкриття хабу. Угу. Ці хлопці, і вони нікуди не діваються, і ми допомагаємо також їм, бо вони з Салтівського району, угу. Там, де взагалі не дуже приємно зараз. І ну, ми їм допомагаємо, вони нам допомагають, і ми працюємо бік вже... Пліч-опліч, так, можна сказати. Так, пані Ірмо, а ось справді організація, організувати увесь рух, організувати хаб – це дуже серйозна справа. І треба знати, як будуть доправляти ось ці вантажі, як ви будете зустрічати, хто саме там буде, як взагалі вони будуть мати яку логістику і що саме будуть відправляти. Тобто це все ваша задача, це ваша робота, чи у вас є помічники, які можуть також разом з вами планувати і домовлятися і робити ось такі організаторські там, дії? Звісно, є команда. Є команда, яка це робить, але я можу сказати, що це все досягнуте ще, скажімо так, до початку, звісно, війни, бо це молодь, яка була гуртовна і до цього. Тобто це була така собі система окреме життя, да, де ми всі спілкувалися, ми всі працювали. І якби цієї згуртовності не було до війни, я не вважаю, щоб ми могли зробити або я, або ну, це ще... Це не з нуля, так? Ні, це не з нуля, бо цей плац, він був. І він працював, але він працював у своєму напрямку. Так, і це були... Ну, все для молоді і...
Я була у захваті. Я не очікувала, що вони так зможуть згуртуватися ще більше і робити ще більше. Тобто, розумієте, окрім молодіжних проєктів і їх життя, вони долучилися, вони стоять там, я не знаю, як то кажуть, у громадському секторі на нульовому, знаєте, там рівні. Ну, тобто, вони це роблять і їх не треба контролювати. Ну, спочатку це було, звісно, настроїти якось там роботу, все це, як, що, куди, як спакувати, як там перенести. А зараз ні. Угу. Зараз вже як єдиний організм, це вже, мабуть, відлагоджена система. Так, і вона вже працює. Ще було, знаєте, з чим, мабуть, важче було, коли ти вже розумієш, що люди все одно потроху видихаються, їм щось потрібно давати. Це так, це дуже важко, серйозна проблема зараз. Це не може працювати як пружина. Це треба завжди чимось додавати, там розважати, я не знаю, якось допомагати. І важче мені, мабуть, було з ними, це коли вже пройшов квітень місяць і прийшло до травня, і ти розумієш, що треба встановлювати роботу молодіжного центру, бо їм цього вже не вистачає. І знову почались переїзди, звільнення приміщення, відкриття нового приміщення. Ну, тобто... А вам надали приміщення і ще одне? Так, так, звісно, нам дуже допомагає міська влада і департамент молодіжної політики, у якому ми працюємо. Це, ну, я їм дуже вдячна, бо це все знаходиться у мене в одному приміщенні, мені не потрібно розриватись. Воно велике, ну, і дякую їм за це, бо якби і не було їх підтримки, тобто зараз працює і хаб, і молодіжний центр. Так. Що зараз в молодіжному центрі? Які, можливо, нові програми відкрилися? Що запропонувала молодь для того, щоб розвиватися і далі, і у війну розвиватися? Так, у нас, ну, то ми почали якось такі, знаєте, українські, більш такі національні свята трохи відроджувати. Там у нас був День Конституції, ми там робили захід, у нас була велика акція, там День Державності, ну, все це потроху ми почали встановлювати, а зараз ми, нам вже треба щось десь ще брати, нам треба якесь фінансування, ми почали виігрувати гранти. Це був, це теж пишете, було... Пишете проєкти, так? Так, і подаєте їх. Так, так, то раніше ми тут самі на місцях, ми знали, де, що, як, це було не так складно, але вже настав той час, коли нам цього не вистачає, нам потрібні гроші, бо ми хочемо розвиватися і хочемо, щоб це було набагато яскравіше, ніж до цього. І зараз у нас йде там декілька грантів одночасно, це важкувато, але нічого, і там... Починаючи з арт-терапії, як відкрити бізнес з нуля, і молодь з'являється, і нова молодь. Звісно, ми, да, там об'єднуємо молодь, яка з окупованих територій, та також там хлопці, дівчата, які з Харкова, да, там, ну, у них не окуповано, але у них не дуже приємна ситуація, у Дніпрі все ж таки трошки легше. І вони також з нами, вони там волонтери там у шостій. Ми, ну, ми вже виставляємо програми так, щоб коли день з волонтерством закінчився, вони йшли далі, у нас же там спілкувалися, вчилися. Тому то, ну, все так і робимо. Ось це був такий дуже переламний, більш важкий період насамперед для мене, ніж зробити хаб. Так, а Ірма, от знаєте, я зараз так спілкуюся і з молоддю багато, і взагалі з тими людьми, які виснажуються, от, з волонтерами. І я розумію, що, ну, скільки це може ще тривати. Люди отримують величезне навантаження психологічно, в першу чергу. Так. Ну, всі ми, українці, звичайно, це все переживаємо, і особливо волонтери, тому що вони постійно працюють і думають, як би так працювати, вони не помічають. Чи це ніч, чи це день. І багато є волонтерів, які просто від початку і до кінця і ще не мали жодного вихідного. І я хотіла от вас якраз запитати, от справді молодь, вона така ніби сильна, вони знають, що вони зможуть. І коли ти молодий, тобі здається, що нічого, ти гори звернеш і все буде добре. Але все одно організм має свої сили, свої резерви, які треба поповнювати. І от ви знайшли дуже класний такий варіант, коли молодь може займатися собою, коли вони можуть запропонувати свої власні розробки, свої власні проєкти і одночасно займатися іще чимось іншим. Тобто для них це як стимул. От. А як ви думаєте, чи треба їм трошки відпочинку? Який треба, він може бути? Що саме ви можете запропонувати? У мене було таке, дивіться, це примусові вихідні.
Ну, спочатку... А ви таки знаєте, що їх треба примушувати? Звісно. Це є примусові вихідні, і вони не дуже завжди цьому раді. Але ну, там, у мене є завжди обґрунтування тому, чого ми закриваємо хаб. Ну, угу. Чому цього дня він не буде працювати? Бо ти, ну, я їх вже там, да, 6 місяців ми пліч-опліч, і ти вже знаєш, як хто виглядає, як хто почуває, як хто там крикнув, не крикнув. Це якісь такі примусові вихідні, звісно. Але у нас є психолог, угу. У нас є терапія. Буваємо ми всі туди ходимо, буває хтось там окремо з нею зустрічається. Ну, це потрібно, бо без цього неможливо. І я вам можу сказати, що таке, це так, як міні-корпоратив. Ну, це повинно бути, ти це їм робиш, я не знаю, там день піци, день там, ну, звісно, у нас просто біля хабу нашого є можливість, да, там просто як пікніка, і ти це робиш, бо якщо ти не будеш цього робити, і молодь, і волонтери старші, і младші, ну, це буде нереально. Ну, тобто ти будеш сходити з розуму, тому розвантаження, воно потрібно. І ну, ти намагаєшся його не просто там зробити вихідний, є й тоді, коли ти кажеш, що це вихідний, і один від одного ти теж відпочиваєш, бо це теж складно знаходитись 6 місяців з однією з тими ж людьми, да, там, рядом, і ну, ти теж трохи таки їм треба. А є тоді, коли ти їх розволікаєш, так і є, бо вони працюють там, на тебе вже півроку не спиняючись, і ти, ну, я вважаю, що це дуже потрібно. Угу. Ірма, молодіжні організації, вони завжди співпрацюють з іншими організаціями, так, для того, щоб був такий великий результат. Так. А у вас, мабуть, на тому теж, на цьому теж побудована робота, тому що самі і в одному місті це було б, мабуть, складно, тому що вам постійно потрібно розуміти, де що відбувається, куди що перенаправити і взагалі усі інші питання. От як проходить ось ця співпраця, з якими містами найбільше, от ви вже сказали, з приводу тієї логістичної роботи ви співпрацюєте, і до вас люди приїздили з Луганська, з Харкова, і зараз вже тут залишаються, так? А ось з іншими регіонами, можливо, Київський молодіжний центр, чи це, можливо, там Вінницький, чи там який іще, інших міст, от як там робота? Дивіться, стосовно такої великої логістики, скажімо так, Співдія, це не просто хаб у нашому місті, він знаходиться у 23 регіонах. Це дуже велика платформа. І є як мінімум 23 хаби, де в деяких областях є, звісно, там і по два. Але і кожен ще вибирає свій напрям, з якими він працює. От у нас у хабі, у нас є гуманітарна допомога, як їжа, речі, у нас є психологічна допомога, юридична допомога. І зараз уже третій тиждень, так, третій, у нас працюють кар'єрне консультування. Тобто є людина, до якої ви можете звернутися, і вона... А хто може звернутися? Звичайні мешканці можуть прийти? Також можуть. Mm-hmm. У нас є платформа, яка називається «Співдія», «Співдія.org.ua». І на цій платформі ви можете або надати ресурси, які у вас є, або скористатись ресурсами, які вам потрібні. Тобто ти заходиш, заповнюєш там свої потреби, і також там потрібен психолог, ти заповнив заявку. Працевлаштування, да, кар'єрне консультування також, юридична допомога, пожалуйста, там, їжа, гуманітарна допомога. Це все робиться тільки на сайті. Ми фізично не приймаємо заявки, бо це неможливо все робити. І наше спілкування з 23 хабами, ви ж розумієте, це вся Україна. У нас вже була зустріч, ми зустрічалися усі, тому якщо навіть там, знаєте, людина зробила заявку у нас у Дніпрі, їй потрібна тут була допомога, але вона вже десь там на Волині, то там я знаю, кому подзвонити туди, з ким списатися, щоб їй надали допомогу. Ну, тобто, ну, це тобто дуже це велика, така, це вся Україна. Дієва співпраця, так. Тому що тут ви можете, наприклад, дати заявку, а там, будь ласка, і не треба ніякої бюрократії, не треба часу. Ні. Ні. Ви отримуєте все і одразу, я так розумію, так? Ну, тобто, в найшвидші, найкоротші так, терміни. Так, так. Зараз у війну вже не до папірців, вже не до того, щоб можна було робити ні. Якісь перемовини. Тобто, це зараз ціла така CRM-система, так. Ми бачимо кожний свій регіон, але ми маємо всі зв'язки.
Пані Ірмо, я вам дуже дякую за вашу роботу, за те, що ви змогли об'єднати таку кількість людей. І це робите дуже успішно, що молодь вам довіряє, приходить і робить неможливе зараз. Тому і молоді також хочеться якось подякувати. Ну, справді, всі українці зараз показали себе з такого боку, дуже позитивного. І хочеться, щоб це було завжди. Щоб ми не лише зараз такими були, а ми стали такими. Щоб ми, справді, в нас були ці якості, але, можливо, вони так не проявлялися, як зараз, тоді, коли нам всім так потрібна ця допомога. Так. Ну і побажання для українців, будь ласка. Я бажаю триматися всім разом, гуртуватися та продовжувати те, що ми робимо, бо перемога за нами. Так, тільки так. Ірма сьогодні була в нашій студії, чудова дівчина, яка так вміє працювати і заохочувати інших, а це зараз дуже важливо. Тож чекаємо вас ще в нашій студії, зустрінемося за декілька хвилин.